Всім привіт! В роботі BMW E93 і хочу зробити такий невеличкий обзорчик на фари. Пробіг машини 110 тисяч кілометрів. У нас відбивач ось в такому стані. Тобто має невеличку пляму, але в цілому він живий. Це лінзи Bosch, хто якби не в темі. І ми з власником рішили відреставрувати відбивачі. В мене були з 70-го кузова, з BMW. Це у нас помитий відбивач. І ось новий. Зараз покажу. А це новий. Відреставрований, точніше. Ось дивіться, це у нас... Нічого я з ним не робив. Це... Теж нічого... А, це помитий з лівої фари. А це відреставрований. І от дивимось на якість відбивачів. Це помитий, рідний. А це відреставрований. Взагалом воно дало прибавку рівно 1000 люксів, там трошки більше. Тобто світила фара через скло 1500 люксів. Я поставив новий відбивач. Підключив рідний блок розпалу і без скла заміряв 2800 люксів. Тобто, як ви можете розуміти, прибавка не в 2, не в 3 рази. Тобто, я вже робив відео на тему реставрації відбивачів. І в певних моментах це дає свої переваги. Там лінзи Valio, наприклад. Але Bosch я ніколи не реставрував. Ну, мабуть, і реставрувати більше не буду. Тому що 1000 люксів за 2200 гривень це якось дуже дорого. Що я пропоную? Я пропоную просто, от, щоб зекономити. От якщо відбивач у вас ну, більш-менш живий, тобто не такий, як на Тойоті, коли там виграє в хлам, от то така невеличка плямка, то ось у нас отака димка була. Так не можна робити, але для наглядності я покажу. Бачите, нальот який. І все, його помити, ми отримуємо ось такий відбивач. Заміри я не робив, тому що потрібно було заново все, весь механізм, адаптиво розбирати, мені були вже лінь це робити. Це я коли ліву фару перебирав, от зараз праву перебираю. Тобто у нас ось така різниця. Тобто помитий і відреставрований. 2200 гривень плюс почта, безкоштовно. Як можете розуміти, я думаю, що тут невелика буде різниця в світлі. І що я ще зробив, я підігнув знову ж таки колбу на лампах. Хто не в темі, знову я показую, я робив вже на цю тему відео. Ось у нас оці лепесточки, які тримають колбу. Тобто лампа у нас ось Bosch, вона нормальна. Я її перетестив, порівняв з іншими лампами. Тобто натискаємо пінцетом або з викруткою якоюсь плоскою на ось ці лепестки. І у нас колба трошки опускається отак от вниз. Ми зміщаємо гарячу пляму. Головне не перестаратися. Ми гарячу пляму зміщаємо в зону ближнього світла. А дальня якби у нас стає слабкіше. І після підгину колби я отримав там 4 тисячі там, з копійками люксів. А максимум в дальньому вона видавала близько 5. Тобто без підгину колби вижити просто реставрацію лінз не вдасться. Плюс помив скло зсередини, відполірував його і зробив зсередини хімічну поліровку, тобто воно ідеал стало. І ось цю лінзу скляну теж треба почистити. Тому що нальот є як зовні, так і зсередини. Тобто лінзу треба чистити. Тобто по суті, якщо є час, ці фари у нас на BMW розборні, і є у вас день, два, три вільного часу, то ви можете самі от, розібрати фари, перемити лінзу, перемити скло і отримати там... Ну, в два рази, можливо, більше світло, якщо там ще лампи підігнете. Ну, ось така порада. Якщо було корисно, всі BMWісти, ставте лайки.